Вітаю вас! Я Тетяна Крижановська. А отже, в цей час в ефірі програма «Віч на віч», де ми спілкуємось із відомими українцями, які наближають День української перемоги. Сьогодні моїм гостем буде військовий коментатор, полковник запасу ЗСУ, громадський діяч Сергій Грабський. Пане Сергію, вітаю вас в нашій студії. Моє вітання. Американські аналітики констатують успіх України на війні проти Росії. І заявою CNN із анонімних співрозмовників НАТО стверджують, що український контрнаступ вже почався. Це відповідає дійсності? Ви знаєте, я давно казав, що він почався, в принципі, давним-давно. Тому що, ну, по-перше, я завжди занотовую, що в чому є помилка, ми категорично невірно використовуємо поняття контрнаступ. Йдеться не про контрнаступ, а про наступальну кампанію Збройних сил України. Наступальну кампанію, якщо хочете, весняно-літню. І таким чином це розширює і ставить все, розширює поняття і ставить все, власне, на свої місця. Чому? Тому що наступ або контрнаступ, як всі звикли, це, знаєте, не як ми в фільмах бачили, що пішла ракета, починає там їхати танки, стріляє артилерія. Ні. В сучасній війні контрнаступ, верніше, наступальні операції, вони починаються заздалегідь. І, власне, та інтенсивність, яка постійно наростала щодо нанесення ударів по противнику, це обережне прощупування переднього краю противника. Оборонна операція в Бахмуті – це так само елементи наступальних операцій. І підсумовуючи, тобто ми зараз виходимо на іншу лінію, скажімо так, не підготовки, а вже проведення, на іншу складову, більш активної фази вже із залученням бронетанкових і механізованих підрозділів. Таким чином, коли мене питають, коли почнеться наступальна операція, я кажу, ви знаєте, шановні друзі, історики нам скажуть років через 5, коли вона почалася. Ми з вами так і не будемо знати. Вона вже йде. Ми вже живемо з вами в ситуації наступальних операцій. Російська сторона активно поширює інформацію, що контрнаступ вже почався. Російська сторона активно поширює інформацію, що український контрнаступ вже почався. Таким чином вони хочуть відволікти від якихось інших подій, можливо? Ні, не обов'язково. Для них, розумієте, це очікування гірше смерті, як колись казали. Очікування смерті гірше, ніж сама смерть. І вони вже самі просто хочуть, щоб вже щось почалося, щоб щось було. Тому що, знаєте, що найменше 7 разів, якщо я не помиляюся, виходячи з офіційних джерел, вони вже оголошували повну бойову готовність щодо проведення наступальних операцій Збройними силами України. Ви собі не уявляєте, наскільки це виматує, наскільки це колосальне напруження всіх і вся. Ну, по-перше, це для нас дуже вигідно, тому що противник задіяв всі системи управління, він показував, де вони розміщуються, розкривав своє положення всіх підрозділів і так далі, тому подібне. Тому вони воліють навіть такі локальні операції, які проводять зараз Збройні Сили України на різних ділянках фронту, назвати вже початком наступальних операцій. В принципі, ну, вони недалекі від істини, тому що ми тільки що з вами вже з'ясували, що фактично вже наступальна кампанія почалася і вона триває. Мало того, і британські джерела, і американські джерела говорять, що певні успіхи ми вже спостерігаємо. Епіцентром бойових дій залишається Бахмутський напрямок? Ви знаєте, в Бахмутському напрямку я дуже поважаю хлопців, які там виконували задачу, але Бахмутський напрямок, він має радше медійне супроводження, аніж реально відповідає задачам. Тепер, сьогодні. Чому? Тому що раніше, так, дійсно, епіцентром події була Бахмутська оборонна операція, на яку противник кинув все, що він міг кинути, із найбільш боєздатного. І ми виконали і провели виконали цю операцію на всі 100. Ми її провели абсолютно вдало, і це і свідченням цієї вдалості операції, якщо можна так говорити, є те, що зараз ми перейшли до контратаки. Тобто, знаєте, це була класика оборонної операції. Зупинити противника, нанести йому ураження, примусити його відмовитися від наступальних дій, примусити його оборонятися на невигідних для нього позиціях і перейти в контратаки. Класика жанру. Тому ми кажемо про успішність операції. Але Бахмут або Бахмутська операція має початок і має кінець. І тому говорити, що зараз Бахмутська операція є епіцентром подій, ну, я б не став. Є інші, скажімо так, напрямки, які є більш цікавими, але там події ще, власне, не почалися.
Вони не почалися, вони тільки-тільки, знаєте, так визрівають обережно. І ми в очікуванні якихось вже більш конкретних дій, як я казав, тої фази, яка називається активна участь бронетанкових і механізованих підрозділів в наземних операціях по прориву ворожої оборони. Нещодавно у своєму інтерв'ю казали, що удари ЗСУ по Луганщині ракетами Storm Shadow – це був тестовий режим, так? Аби виявити, як будуть реагувати російські ППО. Ми готуємось до якоїсь масової операції, і скільки потрібно нам ракет для цього буде? Ну, ви знаєте, я би не погодився з цим, що це тестовий режим, тому що ракети Storm Shadow, вони виконують абсолютно конкретну роль. Вони знищують захищені об'єкти противника. Тобто, в основному, вони діють проти противника, який може ховатися в бункерах, в укриттях якихось, або проти важливих інфраструктурних об'єктів, тому що це специфіка саме цього типу ракет. Вона має подвійну головку. Пробивну, і вона вибухає вже десь там, внутрі якоїсь споруди. І тому говорити, що це тестування ППО, ну, тут, знаєте, тут дуже задорого. Дешевше відправити безпілотники, щоб вони протестували ППО, як, власне, роблять росіяни, запускаючи хвилями шахеди. Вони тестують і перевіряють наше ППО. А ми ведемо з використанням Storm Shadow ту операцію, про яку я казав, першу фазу наступальної операції, а саме знищення командних пунктів, місць зосередження противника, баз, забезпечення логістичних напрямків і так далі, тому подібне. Чи є хоч 1% ствердження російської пропаганди, що вони завдяки руйнуванню Каховської ГЕС зірвали контрнаступ? Ні, абсолютно ніякого. Абсолютно ніякого, треба просто розуміти, ну, достатньо подивитися на географічну карту, щоб подивитися, що таке Каховська ГЕС і де вона знаходиться. Вона знаходиться, ну, фактично, це вже Херсонська область, і ми це називаємо Херсонський трикутник. Тобто, фактично, це такий півострів, якщо можна так сказати, який спирається, або язик, якщо можна так само говорити, який спирається на степи Південної України і обмежений з півдня Чорним морем, а з північного заходу і заходу широководною річкою Дніпро. Тому говорити про те, що там була якась задумка пройти і наступати, було складно. Знаєте, росіяни кажуть про те, що, наприклад, ось ми упередили форсування Дніпра українськими силами. Ну, вибачте, навіть росіяни не здійснювали масове форсування Дніпра з використанням інженерних споруд, ну, а українці і поготів не можуть цього зробити, тому що ми просто фізично не маємо такого озброєння, вірніше, такого устаткування. Ну, і плюс до того, ну, який сенс, знаходячись на комфортному правому березі, якому, вибачте, нічого не загрожує з великим рахунком, наступати на укріплену оборону противника замість того, щоб її просто знищувати точковими ударами, що ми успішно робили весь цей час. Крім того, треба розуміти, що з проривом наших підрозділів на південь, про це говорять всі, це не може бути військовою таємницею, тому що це стратегічне завдання. І внаслідок чого буде розрізаний так званий південний сухопутний коридор, доля того трикутника Херсонського буде дорівнювати долі Криму. Тобто це фактично буде складові одного того ж ланцюжка. І сенс наступати там, наражаючи на небезпеку, абсолютно ніякий. Таким чином, такими спробами незграбними, росіяни просто намагаються прикрити основну проблему, яка є. Це страшний злочин, військовий злочин, який повністю, буквально до кожної літери вписується в визначення статті 56 першого протоколу додаткових першого протоколу додаткових протоколів Женевської конвенції 77-го року. Заяви Шойгу про підбити Леопарди 2 та начебто великі втрати української армії. Це теж говорять для того, щоб відволікти від чогось іншого. Ні, ні в якому разі. Ну, ми вже з вами виробили певний імунітет щодо таких інформаційних заяв. Це робиться для внутрішнього споживання. Треба розуміти, що Росія, вона має просто віртуозну систему пропаганди. І нікого не турбує, що там була то правда чи не була правда. Вони заявили, певний відсоток населення, і досить великий, сприйняв це як абсолютну правду.
Ті, що там трошки сумнівалися, ті, що там трошки могли подивитися паралельні джерела, ну, вони можуть після того щось сказати. Але камінь був кинутий. І тому немає значення. У нас це викликало певні усмішки, якісь фотожаби і так далі, тому подібне. Що героїчна боротьба з Джон Дірами, з комбайнами, ну це вже на розсуд росіян. У мерії Енергодару радять мешканцям залишати місце. Місто. Це говорить про те, що, можливо, ми можемо втратити контроль над Запорізькою АЕС. Ви знаєте, раніше в мене було більше впевненості, що навряд чи це станеться, але після того, як окупанти рили окопи в Чорнобильській зоні, просто докапуючись до джерела радіації в Рудому лісі, після того, як вони підірвали Каховську станцію, ну треба розуміти, що так, вірогідність того, що вони можуть зробити якийсь інцидент власноруч, дуже мала. Ми бачимо зараз непевну ситуацію з водосховищем, яке забезпечує потреби станції. Ми не знаємо, як ситуація буде розвиватися. Це друге. Ну і третій людський фактор, який ми можемо не відкинути. Тобто, якщо раніше я міг сказати, що вірогідність того, що на Запорізькій станції станеться щось погане, складала 1,5-2%, і це входило в межі людського фактору, то зараз можемо сказати, що цей відсоток піднявся, можливо, до 6-7%. Тому, якщо є можливість у громадян там виїхати, ну треба розуміти, що треба виїжджати. Різні експерти попереджують, що також вони можуть підірвати титан у Армянську. Як я казав, після того, що вже відбулося, ми маємо сприймати це абсолютно спокійно. Навіть більше, я б сказав так, що вірогідність того, що буде підірваний титан, є більшою, тому що після того, як противник усвідомить, що Крим йому не втримати, вони підуть на будь-який злочин і вони будуть робити все можливе, щоб зробити з Криму випалену землю. Тому я так само кажу часто, що я просто боюся подумати, з чим ми стикнемося в Криму, коли ми зайдемо туди, у що вони перетворять наш квітучий край. Досить довго точилися бої за Кінбурську косу. Зараз вони фізично не можуть її стримувати. Що це нам дає? Знаєте, чому вони, власне, і велися, бої за Кінбурською косу? Два напрямки – військовий і економічний, як це не дивно. Контроль над Кінбурською косою забезпечує організацію судноплавства з порту Миколаїв і з порту Очаків. Тобто розширюється географія експорту українського продукту. А військовий аспект полягає в тому, що якщо ми розміщуємо на Кінбурзькій косі наші ударні засоби, то ми фактично розширюємо географію нанесення ударів по Криму, мінімізуючи можливості противника відповідати, і ну, фактично ми ставимо під загрозу західне узбережжя Криму в сенсі того, що ми будемо руйнувати методично і послідовно всі військові об'єкти на тій території. Про що свідчить рейд російських борців з путінським режимом? Ви знаєте, це дуже цікаво. Цікаво в якому плані? Тому що спочатку, знов-таки, якщо говорити про концепцію саме весняно-літньої наступальної кампанії, такі рейди мали сенс для того, щоб відволікти увагу, визначити кількість і якість противника, який знаходиться на певній території, примусити противника реагувати на такі рейди. Вони мали такий, знаєте, провокативний характер для того, щоб противник почав перекидувати резерви на цей напрямок, щоб вони намагалися витіснити ці підрозділи, не українські, до речі, нас там не було, за кордон. А потім сталося, ну, в принципі, очікувана дивина. Виявляється, що ніхто не може чинити спротив на тому напрямку, тому що місцеві сили, в які входять і прикордонники, і поліція місцева, і ФСБ, і російська Росгвардія, вони виявилися абсолютно безпорадними проти вишколених і підготовлених патріотів Російської Федерації. Тобто ця велика машина репресій виявилася здатною воювати з протестантами, які не чинять спротив під час демонстрації, обирати бабусь або вимагати хабарі у людей, які перетинають кордон. І це все. І з реальною загрозою вони не можуть впоратися. І другий аспект цього, що викликало такий ну, позитивний подив, що це те, що противнику треба дуже багато часу, щоб зреагувати на це, прийняти рішення і почати перекидати на цей напрямок війська. Це дуже
добрий для нас урок, і ми можемо робити з цього висновки, що не тільки в Білгородчині певні патріоти можуть перейти кордон. Є інші напрямки, де, можливо, вони приймуть якесь рішення щодо застосування своїх сил та засобів для розгортання боротьби проти політичного режиму. Ми будемо уважно спостерігати, ми не втручаємося в внутрішні справи Російської Федерації, і ми будемо надавати моральну підтримку цим людям. В очікуванні українського контрнаступу ворог з травня місяця посилив ракетні обстріли. Їх ціль? Ціль є очевидна. І, власне, йдеться не про одну ціль, а про кілька цілей. Перш за все, вони цілком усвідомлюють, що Україна готується до наступальних операцій вже такого, ну скажімо так, тактичного масштабу. І нанесення таких ударів, ракетних обстрілів, свідчить про те, що вони намагаються упередити або нанести максимальне ураження нашим вже місцям зосередження військ, командним пунктам і так далі. Знаєте, ми живемо в ситуації, коли ми всі дуже добре знаємо, і це медійно розповсюджується щодо атак на Київ, ну як столицю, там на інші міста, які знаходяться дуже далеко від зони бойових дій. І що стосується регіонів Харківщини, Донеччини, Запоріжщини, Херсонщини, таких ударів в десятки раз більше. Спектр застосування зброї значно ширший. Йдеться не тільки про ракети, не тільки про шахеди, а йдеться і про модифіковані ракети для комплексів С-300, С-400, про системи залпового вогню підвищеної дальності, навіть про банальний артилерійський вогонь. Тобто противник виконує цю першу задачу. Друга задача вже дійсно стосується Києва більше. Вони тестують нашу систему протиповітряної оборони, з'ясовують її якість і виявляють або намагаються виявити слабі місця. Плюс вони намагаються знесилити або виснажити нашу систему протиповітряної оборони. Ну, знаєте, хвилі шахедів летять переважно вночі. І нема часу з'ясовувати, що має бути застосовано, ціль має бути уражена. І ми випускаємо досить дефіцитні ракети. І на це робить розрахунок противник, вважаючи, що він може довести ситуацію до такого стану, коли ці ракети закінчаться. Але ж вони не закінчаться. Вони не закінчаться, це вже інший аспект. І третє питання – це те, що стосується безпосередньо мирних громадян. Це терор проти мирного населення. Терор є, ну скажімо, таким стрижнем всього, що робить Росія зараз на нашому напрямку. І вони не припинять його, треба це усвідомлювати. І це буде одна з основних цілей, які вони будуть намагатися досягти. Вони чомусь вважають, що українці знесиляться і будуть вимагати від влади мирно на любих умовах. Вони ніяк не можуть второпати, що ментальність українців є абсолютно іншою, порівняно з рабською ментальністю того народонаселення, що населяє ту територію, яка поки що називається Російська Федерація. Якщо Сили оборони України після розсічення суходільного коридору на півдні вже в жовтні-листопаді підійдуть до окупованого Криму, російським військам доведеться тікати з полуострова? Ну, вони мають інший варіант – здатися в полон, врятувати своє життя. Ще не одна армія світу, і тільки в 20 столітті було щонайменше 4 таких яскравих приклади, ще не одна армія світу, яка потужна вона не була, не мала змоги втримати Крим як територію, будучи заблокованою на півострові. Це фізично неможливо. Тому ну, у росіян є два варіанти. Або втікти, а є, в принципі, ще один варіант, героїчно загинути, але я щось маю переконання, що вони не будуть слідувати цьому варіанту. Втікти досить складно буде, або здаватися в полон. А не можна виключити, що вони перекинуть свої сили якісь більше на Крим? Перекинути можна, а чим вони їх будуть забезпечувати? Ви розумієте, в чому справа? Якщо заблокований Крим, то ця тоненька ниточка, яка називається Кримський міст, вона і на 25% не забезпечує потреби військ. Вона просто не зможе забезпечити. Знаєте, війська треба буде банально чимось годувати. Тобто Крим вже в більших пропорціях повторить долю правобережжя Херсонщини. Там так само противник створював потужні лінії оборони. Там так само противник готувався до оборони, він робив кругову оборону і готувався до вуличних боїв в самому місті Херсон. І що? І нічого, власне, не случилося, тому що противник просто банально почав тікати, усвідомлюючи, що вони не в змозі будуть втримати цю територію. І всі ці споруди, всі ці витрати, які вони робили, три лінії оборони, залізобетонні споруди, мінні поля і так далі, тому подібно, виявилися абсолютно непотрібними і неспроможними зупинити український наступ. І, власне, в цьому полягає наша задача – з мінімальними втратами визволити нашу територію. Тому в противника просто фізично немає шансів там втриматись.
На вашу думку, чого чекати зараз на фронті найближчим часом? Ви знаєте, я спілкуюся постійно зі своїми друзями, і особливо ті, що в мене перше питання: ти там? Там все нормально? Ого, на цьому наша розмова закінчується. Чого чекати, сказати дуже важко, тобто і однозначно не можна. Звісно, ми чекаємо якихось активних дій, але терпіння, терпіння і ще раз терпіння. Треба розуміти, що наступ на ворога не контратака, а наступ на ворога, який перейшов до оборони, який має підготовлені як мінімум 3, а то й 4 лінії оборони, який сформував цю оборону за класикою оперативного мистецтва, це дуже надзвичайно складна задача. Надзвичайно складна задача, і тому, знаєте, штовхати під лікті наших військових я не раджу нікому. Треба кожному на місці своєму робити все можливе для того, щоб допомогти нашій перемозі. Ну, знаєте, як кажуть, ти солдат в своєму окопі, кожен робить свою справу і пришвидшувати. А абсолютно. І не заважати хлопцям робити їхню справу. А як ви вважаєте, коли ми вже переможемо? Як ви відчуваєте? Ну, на жаль, от виходячи з тої ситуації, знов-таки, ми говоримо з вами станом на сьогоднішній так, день. На сьогоднішній день. Якщо ми говоримо про ситуацію, як вона може розвиватися за найоптимістичнішими сценаріями, до кінця наступного року ми ще будемо воювати. Немає фізичної можливості на сьогоднішній день виконати всі завдання однозначно. Тобто ми маємо зосередитися на якомусь одному напрямку. Чи це буде східний напрямок, чи це буде південний напрямок. Вони по своїм задачам майже однозначні. Тобто задачі цих операцій. На сході у разі прориву нашому, наприклад, ну так от, давайте умовно пофантазуємо, я нічого не стверджую, на напрямку Сватово-Старобільськ ми фактично руйнуємо і розколюємо фронт, східний фронт противника. На півдні тут поле для фантазії значно більше, тому що ми можемо з вами планувати наступи від Вугледара, від Великої Новосілки, від Оріхова, від Гуляйполя, від Малинівки тої ж самої, по напрямку на Азовське море. Так само розкол фронту з подальшим витісненням противника або знищенням противника на півдні України. Це краще, ніж в соцмережах кажуть, 10 років. Ну, 10 років, ви знаєте, ми ж з вами говорили про найоптимістичніший сценарій. Треба розуміти, що, як казала моя бабуся, велика крижина, вона довго тане. Ось чому проблема. І треба розуміти, що противник ще, скажімо так, він не настільки сильний, як він себе вважає, але він ще не настільки слабкий, як ми хочемо його бачити. Вони мають ресурси, вони мають колосальні запаси зброї, хай радянської, хай старої, але ця зброя може їхати і стріляти після відновлення. І навіть на ту зброю хай потрібно буде, наприклад, не 3 снаряди, а 1 снаряд, але треба ті снаряди мати. І то плюс особовий склад, який є, це фактично нескінченний ресурс російської армії. Його можна перекидати, знаєте, навіть, як казали мої друзі, коли вони брали в полон людей на Харківському напрямку, ти що тут робиш? Охороняє окоп. Йому більше нічого не ставили, ніякої задачі, він просто охороняє окопи, він сидить, але і переляканий, ненавчений солдат може стріляти. І переляканий, ненавчений солдат може зробити біди, за якою може загинути наші хлопці. Тому треба просто усвідомлювати, і знаєте, ми при свого часу, коли планували операції, ми відкидали так звані емоційні складові, і ми переходили до абсолютно матеріальних показників, тобто кількість противника, кількість озброєння противника, задачі, обсяги операції, географічні, часові і так далі, і тому подібне. І абсолютно чітко і в першу чергу ми оцінювали свої ресурси. Тобто самі розумієте, що побороти однією кампанією російську військову машину сьогодні неможливо. Вони мають певний заряд міцності, який дозволяє їм, ну, щедро оплачувати своє гарматне м'ясо. А це дуже серйозна проблема, тому що такого ресурсу, який годен померти за Росію, якщо достатньо, ми не можемо говорити те ж саме про наше. Ми маємо певні обмеження по ресурсах. Дуже дякую за чудову розмову. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Радий допомогти. Нашим сьогоднішнім гостем був військовий коментатор, полковник запасу ЗСУ, громадський діяч Сергій Грабський. Він вважає, що твердження російських пропагандистів про зрив наступу ЗСУ внаслідок руйнації Каховської ГЕС
є маячнею. Для ЗСУ не було жодного сенсу знищувати Каховську ГЕС, констатує експерт. На його думку, з таким же успіхом росіяни могли щось підірвати десь у Калузькій області Росії і переконувати, що вони таким чином зупинили наступ ЗСУ. Експерт наголошує, українські збройні сили дотримуються всіх вимог Женевської конвенції і інших міжнародних договорів щодо незаподіяння шкоди об'єктами критичної інфраструктури. А російські окупанти підривом Каховської ГЕС зруйнували свою лінію оборони. Якщо ви пропустили цю програму або бажаєте переглянути думки інших героїв, заходьте на наші сторінки в Ютубі, Фейсбук, Інстаграм чи Телеграм. Це була програма «Віч на віч». Я, Тетяна Крижановська, прощаюсь з вами рівно на тиждень.